на слуху. На слуху. Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьон, вітаю вас. Чиновникам рекомендують утримуватися від будь-якої критики державних органів і їх посадових осіб. Про це йдеться, зокрема, у правилах етичної поведінки державних службовців. Це постанова Кабміну від 11 лютого цього року. Звісно, реакція різна. Хтось каже, що це наступ на свободу слова, інший каже, що справді, як можна критикувати організацію, службу, місце, де ти працюєш. То як все-таки можна критикувати чиновникам владу, чи не можна? І більше того, мета цієї постанови – власне обмежити вплив бізнесу і політики на чиновників в Україні. Отже, наш гість сьогодні – Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, здрастуйте. Доброго дня. Ну, справді спірне питання. Що ви скажете про, принаймні, про цю пропозицію, яку я озвучила? Ну, 50 на 50. На жаль, в Україні склалася така ситуація, що багато чиновників, коли відчувають, що їх будуть скоро звільняти, починають критикувати те, що ті структури, в яких вони працюють. І потім, тому що вони розуміють, що краще йти на вибори наступні, це в опозиції. У нас опозиція завжди перемагає. Я тут логіку Яценюка вважав би раціональною в якому сенсі. Якщо ти критикуєш ту інституцію, в якій ти працюєш, ти підриваєш реально вплив цієї інституції, довіру до цієї інституції. І навіть якщо є позитивний крок від цієї інституції, є позитивний якийсь позитивний шлях, який вона пропонує, люди не підуть, бо довіра підірвана. Бо для того, щоб люди щось виконували, потрібна довіра. Якщо ти сам особисто сидиш, ну, вибачте, якийсь там начальник, сидиш, критикуєш те, що або своє начальство, або те, що відбувається. А як будуть слухатись люди, вибачте мене, будуть слухатись ті, які тобі підкоряються, так? Або ті, які дають тобі вказівки. Бо так працює влада, там, да? Так працює будь-який ієрархічний механізм. Але ви механізм. Сказали дуже хорошу річ. Чому починають критикувати тоді, коли вже приходить пора до звільнення, скажімо так, примусового? Так було і з міністром економічного розвитку Абромавичусом, який, пропрацювавши понад рік, раптом заявив про корупцію, про тиск. Так було з екс-міністром екології, який також пропрацював, ну, він менше пропрацював, але все-таки аж потім почалися якісь там заяви. Ось. Чому ж так відбувається? Невже через там 2 місяці або 3 людина не може зрозуміти, що їй складно працювати, вона не може виконувати ті чи інші завдання, а отже треба озвучувати ці проблеми? Ну, це пов'язане, на жаль, з некритичним мисленням більшості українців. Чому? Тому що ця, вибачте мене, круговертика, як називає месію в українській політиці, вона вже відбувається більше 20 років. Чому? Тому що люди досі не критично ставляться до політиків. Вони не вимагають результатів. От вийшов той же Абрамавичус, там, да? Накричав, що всі на нього тиснуть, рік пропрацював, до цього нічого ми не чули, так? Рік пропрацював, всі на нього тиснуть, всі корупціонери, один він добрий, гарний, красивий, так? Економіка мінус 10, експорт падає, і зараз вже переглядають прогнози по економічному розвитку вже до 0% на цей рік, так? Хоча він 1-2 давав. Тобто, невідомо, які галузі ми розвиваємо, немає моделі економіки, як ми стимулюємо зростання нашого експорту, так? Яка у нас експортна стратегія, як ми збільшуємо галузі, які у нас збільшують до доданою вартістю будуть працювати. Цього всього немає. Від міністра економіки ми не почули. Але люди сприймають наше, на жаль, люди не хочуть сприймати якусь реальність і не запитують конкретних результатів. А потім дивуються, що політики їх обманюють. Та ні, ну насправді люди не розуміють, чому підприємництво не розвивається. Ні, просто що вони можуть сказати міністру? Просте запитання, де наші робочі місця? І чому ми такі бідні? От такі просте запитання. Добре. А не те розмови про те, що там хтось на мене тиснув, будь ласка, іди з заявою і так далі. І одразу, а не як рік пройшов, як ти зрозумів, що ти нічого не тямиш в українській економіці, окрім того, що щось приватизувати, так? Ти не тямиш реально ні в чому, і ти починаєш говорити, який ти гарний.
реформатор. Ви б погодилися з тими людьми, які пов'язують появу цієї постанови саме із виступом Айвараса Абромавичуса, що після цих його заяв вирішили скласти таку постанову і заборонити чиновникам, порекомендувати чиновникам не критикувати? Ну, одне, звичайно, один з напрямків, звичайно, Айвараса Абромавичуса, але, скоріш за все, я б назвав це постановою імені Михайла Саакашвілі, який належить, правда, до іншої гілки влади. Йому можна заборонити щось не говорити постановою. Саакашвілі краще теж би показував результати, ніж більше говорив на прес-конференціях і не їздив, до речі, під час робочого часу по передвиборчих турах. Тому тут питання в наступному, що, в принципі, тут логіка є в цій постанові, але питання в наступному, що, знов-таки, знаєте, є неписаний закон політики, віддавай наказ, якщо ти упевнений, що його будуть виконувати. Питання в тому, що у самого Яценюка немає морального права, умовно кажучи, давати такі накази. Якби він так гарно працював, якби були гарні реформи, я впевнений, що цю постанову всі пішли виконувати, і більшість людей погодились з тим, що її треба виконувати. Отже, ви даєте 50 на 50. 50 на 50, так. Бо немає тут однозначного, але все ж таки я бачу, що сам Яценюк не має морального права, до нього довіри немає. А як людина, яка з такою низькою довірою може давати вказівки, щось комусь не говорити? Це навпаки буде стимулювати, щоб будуть говорити ще більше. Це думка Тараса Загороднього. А зараз до нас приєднується Дмитро Добродомов, секретар Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Отже, пане Дмитре, здрастуйте. Так, доброго дня. Пане Дмитре, як ви відкоментуєте появу цієї постанови, в якій рекомендується чиновникам не... Зокрема, рекомендується чиновникам не рекомендувати, не... критикувати владу, тому що насправді вона велика, там є різні пункти, але все-таки це більше спрямовано на чиновників високого рангу чи також і на тих, хто працює в місцевій владі? Це абсолютно ганебна норма і доводить просто агонію, а позаяк серед чиновників не всі ж люди з такої психології, як, наприклад, які думають одне, говорить друге, а робить третє. В даному випадку. А я вам більше скажу, добре, що відкликаний депутатом Народного фронту Батейченко законопроект, який передбачав кримінальну відповідальність за критику влади. Скандальний законопроект, який він спершу подав, потім зрозумів, що, напевно, перегнув палку і відкликав його. А цей закон, тому реагувати в суспільстві, яке намагається всіма способами перетворитися в демократичне, не демократичними методами, вочевидь, неможливо. Ну добре, я розумію вашу думку. А з іншого боку, ось є заява прес-аташе представництва ЄС в Україні Девіда Стулька, яку він озвучив в інтерв'ю до Deutsche Welle. Він каже, що як ви самі можете помітити, ніхто з європейських державних службовців публічно не критикує свою службу або організації, де вони працюють. Тобто в представництві ЄС, скажімо, позитивно поставились до цієї пропозиції Кабміну? Ні, не помітив. Є чимало випадків того, як державні службовці не лише критикували, а й розкривали корупційні схеми у їхніх відомостях і не в одній країні. Ми пам'ятаємо, скільки було справ, пов'язаних з тим самим там Берлусконі, наприклад, так? Чи у Франції, були скандали і в США. Тому, але, очевидно, тобто... ці, можливо, скандали були з представленням певних документів, бо одна справа – говорити, розумієте, а інша справа – надати документи і докази. Тут питання на сьогоднішній день стоїть одне, за яким принципом, так? За яким принципом набираються державні чиновники? Це ключове питання. Поки у нас буде квотно-партійний принцип, безперечно, є між партіями навіть всередині вже не існуючі де-факто коаліції, так? А чиновники, які по різних квотах прийшли, зараз іде протистояння, очевидно, між там, наприклад, Народним фронтом там і БПП, так? Тобто, очевидно, чиновники навіть вищого рангу, які були по квоті БПП, собі спокійно критикують там тих, хто по квоті Народного фронту. Звідси і всі проблеми. Дякую. Це був Дмитро Добродомов, секретар Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Пане Тарасе, так, заполітизовані, це ще одна проблема. Ну, чесно кажучи, тут я чиновники. В виступах народного депутата трохи підміну понять побачив. По-перше, одна справа заяву про корупцію, яка підтверджується там заяву, яку можна, або, до речі, Перелсконі і так далі, там було розслідування, там не було
щоб чиновник, міністр Берлусконі виступав і говорив, що Берлусконі, наприклад, що він дурень. Так? А тут абсолютно логічна поліція, до речі, позицію правильно, що ви процитували, європейців, для них теж дивна. Тому що, на жаль, наші українські політики не розрізняють демократію і бардак. Вибачте, будь ласка. Демократія, можливо, на деяких етапах. Умовно кажучи, ми обговорили питання, там, да, проголосували за нього, виконуйте. Все, ніяких розмов тут не буде, як і в бізнесі, як у мене в бізнесі, як у більшості бізнесменів. Так. Вони бачать демократію на стадії обговорення. Там, да. А у нас починається оцей бардак, називає. Там, да. Базар не треба з демократією плутати в даному випадку, бо це не демократія, це реальний базар, тому що ніхто не хоче робити. Мене завжди дивує, ось це таке ефемерне питання, коли чиновники не формуються за партійно-квотним принципом. А як тоді? Усьому світі так будуть. Як за професійною ознакою. Ні, так буде. Вибачте, а навіщо тоді парламент? Давайте конкурси проводити так. У нас плутанина понять. Знаєте, у нас щось вигадали. У кожній демократичній країні іде. Формується уряд, коаліція. Вони розподіляють портфелі, хто там з якого буде відповідати. А потім немає єдності в уряді, наприклад. А це питання вже відповідальності. Це, знаєте, наші депутати, оце вони хитрять в даному випадку. Що, знаєте, давайте конкурси, якісь професіонали зайдуть. І мене цікавить, що значить професіонал? От мене, будь ласка, як вони будуть спілкуватися з депутатами? От створилася, припустимо, коаліція БПП ЗНФ. Випливає умовна Єриська, яка, ну, вважається, що вона незалежна. Хто, де підтримка в парламенті? Вибачте мене, будь ласка. Про що ми взагалі говоримо? Якісь ефемерні речі нам висувати? Тут питання нашої відповідальності ніхто не хоче внести. От ти не виконав і пішов. Партійний принцип. Ну, кажуть, що партійна відповідальність, що менше на виборах партійний наберуть. А це є принцип демократії. Це є принцип демократії. Там, да, наприклад, міністра. Меркель виграє вибори, вона створює широку коаліцію. Вона, наприклад, Штайнмайєр, він, наприклад, соціаліст. Так? А вона християнський демократ, там, припустимо, так? І вони розподіляють це квотний принцип, ще раз наголошую, щоб всі глядачі розуміли, що вас просто обманюють. А як по-іншому? Це демократія. І треба пам'ятати, від якої політичної сили то чи інший міністр. Не може існувати, як ці, вибачте, якісь інвестбанкіри, які ніколи в політиці проходять. Ми тут створюємо технократичний уряд і не під ким не відповідаємо. Вибачте, а перед ким ви відповідаєте? Добре, я розумію вас. А ще є дуже цікавий пункт в у цих правилах етичної поведінки державних службовців, які ми сьогодні обговорюємо, прозорість і підзвітність. І от, зокрема, для державних службовців першої і другої категорії передбачається ведення обліку телефонних розмов і особистих зустрічей з представниками політичних партій, народними депутатами України, суб'єктами господарювання або їх уповноваженими особами. З бізнесом, так? А також надання інформації про такі розмови та зустрічі у порядку, встановленому законодавством про доступ до публічної інформації. От як це справді виконати? Це що, справді? Можна, це правильно, це я правильно вважаю. Чому? Я взагалі, знаєте, що, ну, як я дивився різні політичні системи, і взагалі, як моє ставлення до політичної корупції. Там, да? Ми повинні розуміти, що великі капітали, гроші завжди будуть йти в політику. От завжди. Як вони йдуть у всіх великих країнах. Там, да? Одне питання, що ми будемо шукати святих, знаєте, політиків, і ми ніколи не знайдемо святих. Ну, не буває. Ну, святих просто мало, вибачте, будь ласка. Там гріхи неможливо знищити, і можна надати просто сенс якийсь там. Да? Облік, так, ми тоді бачимо, ти можеш зустрічатися з ким завгодно, але, будь ласка, відзвітуй там. Да? Ну, як, до речі, як, наприклад, з Обамою. Всі знають, хто зустрічається з Обамою. Великі корпорації, вони зустрічаються деякі з Обама, але всі знають, що ви з ним зустрічався. І він змушений пояснювати, а що ж ви там обговорювали, рідні мої? Тобто, пояснити, що обговорювали. Тепер, якщо зустрічається надто часто з тим чи іншим бізнесменом. Так, ну, яка відповідальність за це, я не знаю. Чи це просто, щоб суспільство знало? Ні, а у нас, знаєте, українцям достатньо таке, ну, зустрівся з бізнесменом. Чи хоче бізнес лобіювати свої інтереси? Так це ж видно тоді по законопроектах або Ось це питання. Ми виходимо на те, що нам потрібен закон про лобізм, який раціонально побудований в Сполучених Штатах Америки.
Політична система Сполучених Штатів Америки, вона побудована на нормальному принципі, раціональному. Вони не шукають святих. Якщо ви подивитесь, у них система побудована таким чином, що вони розуміють, що людина слабка і рано чи пізно візьме. Єдине, що ми можемо зробити, систему раціоналізувати. По-перше, є система лобізму. Ти лобіст там і так далі. Політик розуміє, якщо він, не дай Боже, не виграє вибори, то куди? Він може піти в лобісти і там заробити свої гроші. Якщо він гарно відпрацював, він може стати членом наглядової компанії там, якихось корпорацій, стати лобістом, тому що він там може використати свої знання. У нас, вибачте мене, фактично, наприклад, ті молоді ж політики, які у нас активно рекламують, що вони такі чесні, що у мене ж я аж сльози наворачуються, так? От уявіть собі, людина, яка там $1000 бачила в житті, припустимо, зарплату, чи там піти, вона приходить в парламент, де середній хабар $50,000, і він знає, що після парламенту, от він сплив в парламенті, і більше нічого, він ніколи цих грошей не заробить і не побачить, що він не візьме ці гроші. Ну, знаєте, я це в казки вірю. Інша справа, наскільки це поширено? Ну, я думаю, що... Ви знаєте, наші олігархи, великий капітал, вони дуже великі знавці цих таємних куточків психіки ну, людини. Добре. Там, але так? Зараз ви говорите саме про вищий щабель влади, так? А якщо, скажімо, там, ну, місцева влада і часто там представники місцевої влади зустрічаються з депутатом, який представляє регіон в парламенті, угу. Ну, що ж тут такого? Він буде, напевно, частіше правильно, з ним зустрічатися, тому що у нас, на жаль, деякі, знаєте, екзальтовані борці з корупцією у кожній зустрічі з кимось бачать вже прояв корупції. Вибачте, будь ласка. Так він зустрічатися публічно не буде. Він піде з ним в баню після цього, після робочого часу. І не відзвітує. Він скаже, а чого звітувати? У мене робочий час закінчився. От і все. Ось чому питання. Тобто, ну, треба, знаєте, тут ловити відьом, де їх реально може не існувати. Тому що реально може депутат приїхати. Бізнес цікавий. Цікавий бізнес. Цікавий йому доступ до влади. Цікавий доступ до влади. Не через те, що бізнес такий, знаєте, часто у нас демонізують бізнес, говорять, що вони все хочуть у нас вкрасти і все так далі. Вибачте, бізнес великий завжди буде контролювати політичну систему, не через те, що він може бути такий, хоче вкрасти щось, треба просто домовлятися з великим бізнесом, а через те, що бізнес хоче бачити і контролювати теж політичні ризики. Він хоче знати, а що завтра буде, чи прийдуть завтра якісь ліваки з якимись прапорами і почнуть... Ви знаєте, скільки не контролюють, от кажуть, що нас бізнес контролює, але що буде завтра, ніхто не знає. Ні, тут інше питання. А тут уже питання в тому мисленні, яке у нас. І сам же бізнес не знає, яка податкова система буде і так далі. Ні, а от бізнес, ні, планування у нашого бізнесу, великих корпорацій, які у них середньострокова перспектива, я скажу, десь 5 років. Вони краще знають, що буде у нас, знаєте, у нас політики такі на короткостроковій дистанції працюють. Чому? Тому що люди не запитують, тому що результатів не запитують. Не запитують у того ж Абрамовича, за де наші робочі місця, скільки ти нам робочих місць будеш говорити, а не розповідати, що у нас там щось десь приватизуємо. Де гарантії, що якщо ми не приватизуємо підприємства, їх просто не переріжуть на брух? Де гарантії? От, до речі, ви доволі критично висловилися про Наталію Яресько. Чому ви вважаєте, що саме від цього міністра були найбільші очікування? Ну, по-перше, вона знов-таки прийшла з бізнесу, великого західного бізнесу. Тобто, це по-перше. По-друге, вона громадянка Сполучених Штатів Америки. Тобто, вона знає, як в реальності працює нормальна здорова структура. Тут ми бачимо навпаки якісь соціалістичні замашки в стилі Азарова, так всіх проконтролювати, всі платіть нам гроші, при тому, що держава не показала, що вона є довіра до неї. Ігнорування елементарних законів економіки. До речі, у неї є радник такий Лафер, йому 75 років. Це хто не знає з глядачів, це класик економічної теорії. Коли я вивчав економіку в Києво-Могилянській академії, це ще на першому курсі, на курсі макроекономіки вивчається так звана крива Лафера. Коли домовляється, що є відсоток, за яким люди просто платити не буде. А Яресько цього не хоче. Вона хоче фактично
знищити, забрати у людей якомога більше грошей. Там, да? При цьому транснаціональні корпорації фактично не залишаться, не зачіпатимуть їх інтереси, бо у них відсоток платежів по зарплаті достатньо низький. А вона хоче фактично знищити той клас людей, який народився з 98-го року, який працює завдяки єдиному податку в нормальний, тому їх не чіпає податково, вона не може їх перевіряти. У нас ще Міністерство економічного розвитку і торгівлі є, вони могли б говорити своє слово, якось співпрацювати. А оце питання є, а це я говорив, що раніше, що у нас, вибачте мене, Абрамавичус нічого не робив, окрім розмов через рік того, що йогось там хтось обкрадає, хтось на нього тисне. Тобто Абрамавичус, до речі, теж інвестбанкір. Я скажу, що про те, що мають виходити з тіні, то й в проєкті Южаніної, коли цей проєкт представляли, теж говорили, що от є сподівання, що бізнес вийде з тіні. Інша справа, що виникало відразу питання, як в нашій країні отак от відразу бізнес вийде з тіні? Поки, дивіться, це вже питання до держави. Якби держава показала, що вона готова змінюватись, хоча б, наприклад, обмежити права податкової міліції, так? Чому? Тому що довіри немає довіри до державних інститутів, що вони не сьогодні покажеш прибуток, а завтра вони не прийдуть, тобі не нарахують за 10 років, так? От як у нас відбувається в реальному бізнесі, так? Немає довіри до держави. Щоб досягти довіру, треба 2 роки. Мінімум 2 роки. А вони цього робити не хочуть. І кроків вони не хочуть робити, бо є різко цікаво і далі просто знищувати бізнес. Нападки на IT-бізнес. Нам не потрібно, знаєте, що єдине, що може в Україні зараз приток валюти в країну здобути, не великі підприємства і металургійні, а це IT-бізнес. Зараз є дзвіночок, слухаємо. Алло. Добрий день, Київ. Закрити зовні ці офшорні зони, щоб з України не можна було туди перечисляти. І ці всі гроші залишаться в економіці України, це кров, яка влиється в економіку, і буде тут оборотні кошти. По-друге, теж громади оці, що створюють. Ви знаєте, що туди дають кошти? Теж кредитні. І як потім ті громади нещасні, це село занедбане, як воно буде віддавати ці кошти? Спасибі, що ви подзвонили. Багато питань, так. От з приводу громад, до речі, я знаю, що у вас така точка зору, пане Тарасе, що ви б не брали кредитів в МВФ, ви б створили умови. Інша справа, що кредити це вже сьогодні те, що нам дають, чи ми можемо користуватися? У нас, дивіться, у нас після, от що гарно зробила Єрецька, за що я дуже велике дякую, те, що вони гарно домовилися все ж таки про структуризацію наших валютних. Я не думаю, що якийсь дубовий чиновник Міністерства економіки там, з минулого уряду зміг би домовитись краще. Вона фактично створила, у нас створена унікальна ситуація. Ми фактично отримали час, коли ми можемо, як не дивно, від кредитів МВФ не залежимо. Навіть якщо в цьому році не отримуємо. Чому? Тому що у нас немає великих платежів по кредитах у валюті. Ну, інша справа, що ми потім повинні їх повернути. А в 2020 році, у нас 4 роки. Тобто у нас фактично зараз, за минулий рік, у нас ледь не вперше був позитивний товарний баланс. Ми більше експортували, ніж імпортували на 4 мільярди доларів. І у нас платіжний баланс позитивний. Це означає, що доларів і валюти в країну більше заходить, ніж ми віддаємо. Щодо офшорів. От давайте, так, знаєте, без ідеалістичного уявлення у світі. Офшори існують, тому що їх вигадали західні країни. Всі користуються офшорами, всі країни. Борються, а ви знаєте, наприклад, чому Microsoft зареєстровано офіційно його головна компанія в Ірландії. Податків уникають від оподаткування. Офіційно всім відомо, що корпорація Apple 1 мільярд доларів, як мінімум, вона приховала від податків. Вибачте, будь ласка, кожна компанія, ніхто не хоче платити зайве. Вибачте, будь ласка. Щодо олігархів, там, да, що вони кудись, що закрити офшори і так далі. Олігархи завжди знайдуть, як вивезти за кордон гроші. Не через те, що вони такі погані. То що, погані. Не треба за цим слідкувати? Ні. Перепродувати там, вони знають, вони як будуть занижені ціни, знаєте, завищені ціни. Знаєте, таке прислів'я достатньо, до речі, західного якогось цього. Ухиляння від податків – це єдина інтелектуальна справа, яка добре оплачується. Там, да? Кожен ухиляється від податків, як може, в рамках своїх цього. У нас не треба просто говорити. Вже є на зв'язку слухач, да. Отже, ваше, що не треба закривати. Що
офшори. Створювати умови, щоб можна щоб вигідно було інвестувати. Не треба ілюзій. Угу. Першими, хто буде вкладати в нашу країну гроші, будуть наші олігархи, які будуть повертати гроші. Західні корпорації ще 5-10 років не будуть заходити. Ви сказали, що олігархи будуть першими вкладати. І знову ж таки, нас всі кажуть, що олігархи мають вплив на владу. Вони б вже собі створили такі умови. Але ну дивіться, якщо подивитися історію країн, які ну те, що називається країни наздоганяючого розвитку, і коли там азійські країни, які ми говоримо, там Південна Корея, Японія і так далі, у них теж була особливо це прикметно було подивитися на Південну Корею. У них теж були свої олігархи, які займалися теж азартними іграми. Чим вони тільки не займалися, коли не прийшла держава, сказала, хлопці. Давайте працювати серйозно, так? Ти робиш автомобілі, ти робиш електроніку, ти робиш це, ти робиш це. В результаті вони створили те, що зараз називається і Samsung створений. Це і є олігархія. Тільки вона правильно зроблена, правильно вбудована в державу. Не треба говорити, що олігархи завжди впливають, і вони існують. Вибачте, будь ласка, знаєте, з ким? Я просто приклад. З ким Велика Британія бояться більше за всіх політики посваритися? З ким? Знаєте, з ким? З газетним олігархом, вибачте мене, який Рупертом Мердиком, який фактично контролює всю пресу. От спробуйте з ним посваритися, будь ласка. Він не олігарх? Олігарх газетний. Він впливає на політику. Ще як впливає, вибачте, будь ласка. Давайте слухати запитання. Додзвонились до нас. Алло. Добрий день. Доброго дня. Тамара, Івано-Франківщина. А я хочу сказати, що ті навориші 90-х років, вони не працюють на нашу державу, а працюють, вірніше, крадуть у свою кишеню. В тому числі і та пані Тимошенко, яка із кишень дітей, тобто внуків працюючих і синів і доньок, забрала і поклала в іншу кишеню, таким чином заробивши собі бали. І допоки наш народ оцю гідоту не видавить і не приведе своїх єрезьок, своїх, у нас повно є розумних людей, у нас нічого ніколи не буде. І ми будемо страждати всі, починаючи від Маченького і закінчуючи пенсіонером, який бере оту гречку також із кишень наших дітей, бо це все із бюджету краденого. Ці злодюги ніколи не будуть працювати на нас і на нашу державу. Дякую. Дякую, пані Тамаро. Знаєте, от з такими підходами у нас точно нічого не буде. Знаєте, новоріші, які накрали в 90-х. А вибачте, будь ласка, у мене завжди таке питання, знаєте, коли говорять, от була проведена приватизація, несправедливо і так далі. Я говорю, а ви пам'ятаєте, що було в 93-94 роках? От скільки, от на вашу думку, коштує металургійне підприємство, яке з боргами стоїть, там, да? Люди отримують зарплату не грошима, а продукцію власного підприємства, якого немає ринку збуту, у якого не лажено ланцюг і так далі. Ви знаєте, що такі підприємства на Заході продають за один долар? Чому вони просять, щоб хтось прийшов і його зробив? Це підприємство ну, в бізнесі в 93-му році нічого не коштує. Прийшов власник, добре, купив там, приватизація пройшла і так далі. Налагодив ринки збуту. Людям почали видавати зарплату. Звичайно, що через 5 років, вибачте мене, це підприємство вже і мільярд коштує. Бачите, добре, що це так, як ви тільки що описали. А якщо воно доводилося до банкрутства, а потім просто земля використовувалася, а саме підприємство внищилося. А це питання до директорів, а це ж червоні директори у нас працювали. Або навпаки тягнули отак ту саму лямку, не оновлювали виробництво і так далі. А у нас різні історії, а у нас під одну грибінку всіх. Вибачте, у нас є, наприклад, приклад того ж Мотор Січі, яке стояло підприємство. Наукове підприємство, фактично. Да? Сіменс, щоб це світова корпорація, говорить, це зразок наукового підприємства, приватне підприємство. А у нас всі грибуть під одну грибінку. Ми так не побудуємо. Є американська мрія, знаєте, як у американців правильно. Заробляй гроші, будь ласка, заробляй вперед. А не говори, що тут всі прийшли, тебе крадуть там, да? Організовуй свій бізнес. Можливо, чому якби питання? В людей було більше можливості організовувати свій організовувати. Бізнес. Тут ми маленькі... до кредитів, про які ви говорили. У нас є єдиний податок, це єдиний спосіб. До речі, єдиний податок, запроваджений указом того, кого звинувачують у побудові олігархічної держави. А він запроваджений в 98-му році Кучмою, попри опір Кабміну, попри опір Верховної Ради, де сиділи
ходили всілякі соціалісти, вигляді комуністів і так далі. І він народив це фактично середній клас, який Майдан потім робив, і він дав можливість людям заробляти. І звідси у нас потім зростання економіки було двократне фактично, якщо подивитися, що відбувалося. Тому не треба всіх під одну гривінку. Я багато знаю бізнесменів, які реально побудували просто от з чистого поля вони побудували і підприємства. Так, вони не крали нічого з бюджету, а ми всі говоримо, у нього Мерседес, вибачте, будь ласка, а він щось мене не працює на мене. А чому він на вас повинен працювати? Він на себе працює, він створює робочі місця і так далі, він платить податки і відбувається від цієї податкової. Дякуємо всім, хто нам подзвонив. Спасибі за розмову. Пане Тарасе, Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був нашим гостем. Це була програма «На слуху». Дякую, що ви з нами. До зустрічі. На слуху. На слуху.